Євген Семенюк малює з 4 років. Каже, з дитинства був хуліганом, тож і картини пише достатньо сміливі. Всі роботи виконані у напрямі постмодернізму – акрилом або олією. Я завжди казав, що мої роботи не за назвою та не в лоб треба розшифровувати. А треба шукати весь час другий та третій план, другий та третій сенс. Там є сенси. За першочерговою іронією ховаються дуже серйозні речі. Миколаївці одразу помітили, що роботи Євгена не схожі на картини місцевих художників. Та попри сміливі теми, полотна киянина прийшлись до вподоби відвідувачам галереї. Судячи по цим роботам, у нас жодного художника такого почерку немає. Тому що я вже давно зрозуміла, що у кожного художника є свій почерк. Враження веселі. Це сучасне мистецтво, і воно сприймається зовсім не так, як класику ми сприймаємо. Тому мені більшість речей подобається. Деякі дивишся, як хуліганство якесь художнє. У виставковому залі представлено 30 полотен. Переважна більшість – це нові роботи, але є й ті, яким вже 10 років. Виставка справила дуже гарне враження, дуже позитивні емоції, яскраві фарби. Раніше, на жаль, не була знайома з творчістю цього художника. Експонуватиметься виставка «Непроста гра» у галереї «Рів'єра» до 18 травня. Вхід до виставкового залу вільний. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.